Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Сир, видно, ні, 3 гусячих яйці, сметану трошки, ой, зарядка від телефону. Це моя сметана. Вчора перегонила. Ще вона добре не загусла, це є добре. Ось так. Сир берете скільки хочете, тут в мене пропорцій нема. Сир, яйця, вже на ваш смак. Сюди додамо ми соди. Погасимо її в сметані і в сирі. Сир в мене свіжий. З тим, як його... сепарірованого молока. Цукор. Ось так. Зараз ми зробимо щось смачненьке. Ні-ні, це не сирники будуть, ні. Сирників я не роблю. Це буде інакше. Хоча Наталя казала, що каже, мамо, сирників моє нажариш. Кажу, на жару щось зроблю, то прийдете, будете мати солоденьке. О. Так, що ось таке тут було. Будемо жарити, напевно, пончики. О! Додала 6 ложок манки. Вимішаю, зараз додамо муку і замісимо тісто. Хто має ванільний той цукор чи ваніль, може додати. Ага, я маю есенцію, зараз додам. Ось така, ром пише. Все, хватить. Там той раз віляти не могла, той раз булькнуло файно. Ну, нічого. Зараз ми її розмішаємо і будемо замішувати тісто. Ох, файно пахне як. О. Не хитайся. Мені перегонило молоко знову. А завтра будемо робити масло вже. Ще завтра пережену і будемо працювати. А, цукор треба висипати зараз. Що таке не можу включити? Так, це мука. Замішуємо тісто. І буде нам смачно. Зараз ми наготуємо смакоти. Ось. Трошки треба.
i lijevoj rukom je nabrati prašku. Оце нам хватить вже муки. Таке тісто має бути, щоб можна було скачати з нього колобочка. О. Ось так. Зараз попробуємо руку муку мачати і виробляти. Бо дуже багато муки теж не хочу давати. А їх буде треба, то ще домішає муки. Та й усьо. І буде нам смачно. О. Ось так. Їх можна і без начинки робити. Ну, я додам. Ось такі шарички. Це горошок той, що я купляла. Ні, два забагато. Треба по одному ложити. Олій я вже поставила, щоб грівся. Ось так. Будемо робити смачно. Вони дуже добрі зі сметаною, з молочком смачно. О. Так що, хто ще так не готував, готуйте. Попробуйте, може вам сподобається. Зараз молока багато, сметани багато. Ось. Є що готувати. Тільки часу нема. Оце да. Одне, що не вистачає, це часу. Бо і те треба зробити, і те. Ну, у нас сьогодні холодно, то. На двір не хочу йти. Ось таке діло. То буду бавитися в хаті. Де менші горошки, то два положу, хоча не дуже добре зліплювати, ну нічого. Помаленьку. Нам нема куди спішити. Будемо помаленьку робити, жарити. Ось. Так що такі то справи. Ладно, вже як пожару, тоді вам покажу, скільки в мене вийшло, які вони вийшли. О. Чи повилізали мої цукерки зсередини, чи не повилізали. От, там побачимо. Ось такі то справи. Буду працювати. Ну, можна замішати тісніше тісто, щоб воно до рук не липло. Але я думаю, так хай буде, щоб було чутися смак сиру. Ой, щоб було смачно. Ось так. Ось так, як налипає отако. Взяли муки, трошки руку обтерли, щоб воно більше не липло. А це потім кози з'їдять. О. Ось так. Та й усе. І буде смачно. І будемо
смакувати. На жару більше, буде на 2 дні. Замісила велику порцію. Будемо довше мати смакувати. Бо завтра субота, не буде роботи повно, не буде коли бавитися, щоб готувати смачненьке, солоденьке. То вже хіба в неділю можна буде ким зайнятися. Та й таке то. Ладненько, я поставлю паузу. От. Зараз пороблю всіх пожару. Жаритися будуть на олії так, щоб вони пливали. Ось, а тоді вже попробуємо разом, посмакуємо. Так, ось таку каструляку нажарила пончиків. Присіла їсти, забулася. Дивіться, які м'ягенькі. О, бачите? О. Красота! Їмо і біжимо. Біжу, спішу, бо треба кози гнати пора. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Можна посипати пудрою при потребі. Ну, я посипати, напевно, не буду, бо вроді добре солоджені. Так що всього самого найкращого. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Не забудьте поширити при можливості. І будемо з вами спілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і скорішої нам перемоги.